Серед мітингуючих Віра Марущак. Жінка 50 років тому працювала на районному радіо. Сьогодні прийшла підтримати своїх колег. Я розумію, наскільки це важливо, ці засоби масової інформації. Працюючи саме на цих теренах, 50 років тому починала на районному радіомовленні. Протягом 40 років, чи навіть більше, і навіть цих 50, я співпрацюю з обласним радіо, і з радіо, і з телебаченням. Переді мною пройшло не одне покоління і радіожурналістів, і тележурналістів, які справді стали отим дзеркалом, про яке я говорю. Це люди професійні, люди, які знають, як готувати такі продукти, як подавати, як знайомитись з тими подіями, які відбуваються у нас. Денис Бобков 2 роки працює на українському радіо «Миколаїв». Чоловік хоче, аби зберегли регіональне мовлення. Ми хочемо зберегти україномовного мовника в російськомовному регіоні. Тим паче, що це регіональний мовник. Коли востаннє на київських центральних каналах показували щось з Миколаївської області, так? Миколаїв там колись там час від часу з'являється в якихось новинах чи то програмах, а ось новини саме районів області, там не знають навіть, які у нас є райони. Ось саме задля того, щоб райони мали змогу слухати про себе, дивитися про себе, знати, які у них проблеми і тому подібне, ділитися своїм досвідом. Для цього ми і працюємо. Організатор Федір Бондар розповів про основні вимоги. Переглянути запропоновані зміни і скорочення колективів та скорочення власного мовлення. Переглянути, обґрунтувати і вийти на контакт. Член правління приватного акціонерного товариства національно-суспільної телерадіокомпанії Микола Чернотицький говорить, що поки процедура скорочень не розпочалась, і говорити про це зарано. Жоден з 24 регіональних каналів не зникає. Ми наразі робимо трансформацію для того, щоб поліпшити наш контент. Перше, ми створили діджитал-команди в кожному регіоні. За діджиталом майбутнє ми маємо бути гнучкими і працювати в цьому напрямку. Друге, ми посилюємо якраз на радіо, ми посилюємо наші сильніші регіональні влізки, де нас краще слухають, і прибираємо там, де гірше, в регіонах, для того, щоб там залишалося контент українського радіо центральний. А третя важлива дуже річ – це збільшення бюджету виробництва. Він в цьому році для регіональних філій зріс в 10 разів і становить 20 мільйонів. Крім того, самі бюджети філій по порівнянні з січня минулого року зріс на 35%. Тому ми якраз посилюємо ресурсами регіони для того, щоб контент був більш якісний і глядачі його більше дивилися, слухали і приймали в інтернеті. Тому, власне, це. Готові ми також до будь-яких дискусій, проте я би не хотів, щоб наші працівники маніпулювали, що щось там десь знищується. Окрім Миколаєва, попереджувальну акцію протесту провели біля приміщень телерадіокомпанії регіональних мовників у Запоріжжі, Житомирі, Кропивницькому, Херсоні, Луцьку, Ужгороді, Рівному та Івано-Франківську. За словами Андрія Євдокімова, працівника поліції «Діалогу», на акцію прийшло біля 30 людей. Правопорушень не допущено. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.